Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. На Лиманському напрямку рашисти атакують безупинно, намагаючись пробити нашу оборону та захопити нові території. Першими з ворогом у боєзіткненнях зустрічаються піхотинці та їхня вогнева підтримка. Про ситуацію на Східному фронті більш детально у сюжеті Владислава Круглова. Ми працюємо з різних видів озброєння. Наприклад, у нас є 60-й міномет, в нас є МК-19, і також у нас є крупнокаліберний кулемет «Браунінг» 12,7 калібром. Бійці роти вогневої підтримки Національної гвардії України, що тримають оборону на Лиманському напрямку, щойно приїхали з бойових позицій на перезмінку. Показують нам озброєння, з якого прикривають нашу піхоту. Мотолигу, наприклад, її можна розібрати 12,7 бронебійними, зняти, наприклад, гусню, потримплексамну. Це ще може взяти. Також по піхоті може відпрацювати. Для танка вона не дієва. А цей протитанковий гранатомет бійці застосовують здебільшого по скупченню ворожої піхоти. Вона зразу призначалася, щоб працювати по техніці. Ну, краще вона працює також по піхоті. По піхоті вона вистрілює набагато більше, до 4,5 кілометра може вражити. А як ми влучаємо ворожу піхоту, то на душі тільки радість і добрі враження. Рота вогневої підтримки НГУ стоїть у кількасот метрах від позиції нашої піхоти, тому робота у бійців є постійно. Ми стоїмо ззаду за піхотою, прикриваємо їх, аби вони могли себе комфортніше відчувати і нам було якось спокійніше. У нас важче озброєння, і ми ж маємо прикривати якось, і якщо буде прорив фронту, то прикривати їхній відхід. На Лиманському напрямку рашисти останні тижні сильно активізувалися. Готують свої позиції до активних бойових дій, риють нові окопи та бліндажі. Подекуди купають підземні ходи. На деяких напрямках є наступи, на деяких є рух, на деяких немає руху. Десь ми рухаємось, десь вони рухаються. Зараз вони в основному використовують інженерів, яких як м'ясо використовують. Просто вони без автоматів заганяють їх на передній край, заставляють окапувати позиції. І от зараз ми перешкоджаємо інженерам викопати позиції для того, щоб регуляри не могли підійти і зайняти ці позиції. Аби чітко вразити ворожу ціль, бійців 24/7 коригують наші аеророзвідники. Оператори БПЛА взлітають, розцінюють обстановку, спостерігають ворога, видають нам координати. Ми по цим координатам зразу відпрацьовуємо в случаї, от група ДРГ буває проходить. От ми відпрацьовуємо зразу по піхоті, буває там вони перекриті щілини, бувають, копають окопи, наприклад, либо накопичуються де-то. Дрони на фронті нині – рушійна сила війни. Та, на жаль, рашисти останнім часом мають перевагу у небі. Дронів нам катастрофічно не вистачає, у ворога є перевага в небі. В них там заводи використовують весь свій ресурс для війни. Вони все поставили на ці рельси. От ми, я не знаю, у нас проблема з цими дронами, вони в нас часто збиваються, пропадають. Ворог також має протидронову боротьбу дуже ефективну. Нашим захисникам конче необхідна ваша допомога. Бійці просять донатити на дрони для розвідки. QR-код ви бачите на екрані. Чим більше таких пташок буде на передку, тим менше жертв буде серед наших захисників і більше втрат в окупантів. Налаштовані дуже гарно знищити ворога, тому що він прийшов на нашу землю. І поки не закінчиться війна, будемо знищувати ворога. Важко, грязюка, перепади температур, холодно. Знаходимо сили, бо хочемо пошвидше закінчити це все, повернутися додому, до сімей. Оце наша мотивація. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факт ICTV, єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.